Соборна площа, саме таку назву пропонують дати обласні депутати площі перед адмінбудинком в Івано-Франківську. Рішення про зміну назви ще має затвердити сесія Івано-Франківської міської ради, а саму площу та пам'ятник чекає реконструкція. У березні цього року Івано-Франківська обласна рада затвердила програму відзначення в області сторіччя створення ЗУНР та сторіччя акту злуки УНР та ЗУНР на 2018-2019 роки. Вона передбачає реконструкцію площі перед Івано-Франківською облдержадміністрацією та її перейменування. Після прийняття програми обласна рада з листом звернулася до Івано-Франківської міської ради з пропозицією розглянути питання про перейменування даної площі в контексті Соборності України. До нас надійшла відповідь, що Івано-Франківська міська рада підтримує дану ініціативу. Наскільки я знаю, дане питання вже розглядалося на засіданні відповідних профільних комісій Івано-Франківської міської ради, можливо, вже й на засіданні виконавчого комітету. Ця ініціатива підтримана, і я думаю, що таке рішення буде прийнято. Рішення про перейменування площі депутати Івано-Франківської міської ради приймуть наприкінці липня на черговій сесії. А після затвердження Департамент комунальної житлової політики та благоустрою міської ради повинен буде встановити аншлаги із назвою площі та буде оголошено конкурс на реставрацію пам'ятника. Площа Соборності може бути, і справді, якщо тут грамотно розробити проект, грамотно зробити, вона може бути наповнена якимось змістом. Сьогодні вона не повністю використовується, тобто або обмежено використовується, а при правильному проєктуванні вона може бути справді окрасою міста Франківська. Уже декілька архітекторів надали свої проекти щодо реконструкції площі. На ремонтні роботи в обласному кошторисі уже передбачили 1 мільйон гривень.